Одеські школярі вийшли на очне навчання. Закритими залишаються лише 9 класів на все місто. 6 через коронавірус, 2 – за заявами батьків. І ще один через те, що вчителька початкової школи має лише одну дозу вакцини. Загалом кількість вакцинованих працівників сфери освіти стрімко наближається до 100%. Вакциновано на сьогоднішній день 97,2% працівників закладів освіти, 138 працівників відсторонено, з них педагогів 32. Тобто більшість – це все ж таки лишається технічний персонал. Хворіє на сьогоднішній день 86 працівників закладів освіти, було минулого тижня 113, позаминулого більш ніж 200, тобто теж постукою кількість зменшується. Що стосується дошкільня, то станом на 22 листопада закрито 19 груп. Для порівняння, минулого тижня були зачинені 23 групи. Тож і тут ситуація поступово покращується.